Хоча професійне свято стоматологів досить молоде, стоматологія є однією з найдальніших галузей медицини. Ця професія дуже затребувана в усьому світі, адже такі зубні захворювання, як карієс і пародонтоз – це біч 21-го століття. І навіть в переддень професійного свята лікарі з великою відповідальністю беруть інструмент в руки, щоб забезпечити нам гарну посмішку. Специфіка роботи стоматолога складна, до кожного пацієнта потрібен індивідуальний підхід. Наші лікарі заслуговують на визнання і подяку, адже на високому рівні справляються з цим непростим завданням. Робота наша непроста, нелегка. В нас різні люди, різні пацієнти, їх багато. Кожен день приходить людина зі своїм характером, зі своїми проблемами, своїми питаннями. Ну і ми відповідно стараємося так спрацювати, щоб кожен, який виходить від нас, щоб був задоволений. Робота нелегка, робота важка. Весь час ти відповідаєш за людину. Кожен день це відповідальність за долю свого пацієнта, за його здоров'я, за майбутнє і за наслідки тої роботи, яку ти проводиш. Так що робота нелегка. Також Віктор Євгенійович зазначає, що між стоматологами панує здорова, дружня атмосфера, взаємоповага. Лікарі радяться між собою, колективно приймають рішення. Звичайно, в такий день хочеться побажати всім колегам, які нас будуть бачити по телебаченню, і взагалі всім колегам, друзям, які працюють в сусідніх районах наших, і з якими ми тісно спілкуємося і зустрічаємося і на нарадах, і на конференціях. І так зустрічаємося, буває, коли потреба проконсультуватися. В нас, що я ще хочу сказати, дуже розвинуте відчуття колегіальності між лікарями-стоматологами, і коли нам потрібно, чи в якихось складних випадках, чи коли є якась така проблема, що треба консультація, то ми завжди зв'язуємося із колегами. Вони завжди готові нам допомогти, у нас ніколи немає ніяких питань, немає ніяких суперечок. Так що всім хочу побажати здоров'я, в першу чергу, наснаги, терпіння, тому що робота така, що потрібне терпіння. Ну і, звичайно, творчих таких успіхів, тому що кожна робота – це творчість. Ми, по суті, як можна сказати, як художники. Кожну людину ми повинні зробити так, щоб вона була задоволена. Так що всім їм всього найкращого. Дехто згадує про стоматолога тоді, як починають боліти зуби. Дехто їх страшенно боїться. А хтось тримає зубне питання на контролі, дбає про своєчасну профілактику і не приховує щасливої посмішки. З нагоди професійного свята надсилаємо нашим лікарям-стоматологам привітання. Бажаємо, щоб наші дітки менше хворіли, і щоб всі гарно слідкували за своїми зубками, а у вас, щоб була робота більш приємніша. Ми вам дуже дякуємо за вашу працю. Хочу побажати у День стоматолога нашим лікарям, які мають золоті руки, щастя, здоров'я, натхнення, терпіння, наснаги і творчих злетів.